Вітаю, це програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про те, чого варто чекати у 2019 році, власне, кому пощастить у рік свині, які справи варто починати, а з якими варто все ж таки почекати. І гість нашої студії сьогодні – це науковий дослідник у сфері суспільних і гуманітарних наук, таких як астрологія, нумерологія, релігіознавство та тароведення. Це Оксенія Ровник. Вітаю вас, пані Оксенія. Вітаю вас, пані Олена. Мені дуже приємно бути запрошеними до вас на цю передачу і поділитися своїм баченням нового року, дати корисні поради своїм одногаражанам, чернігівцям, які, буду сподіватися, стануть їм у нагоді у наступний 2019 рік. Поділитися інформацією своєю. Так, поділитися інформацією. Пані Оксенія, розкажіть, будь ласка, на початку трішки про себе, щоб зорієнтувати телеглядачів, взагалі, хто ви і чим займаєтесь? Я вивчаю окультні науки, дуже цікавлюся будуванням всесвіту. Мені дуже цікаво тарознавство, релігіознавство, астрологія, нумерологія. Це такі мої хобі, яке переросло в мою діяльність. Власне, робите прогнози, так? Я роблю прогнози на майбутнє. Те, заради чого ми вас запросили, це прогнози на 2019 рік. Але давайте спочатку поговоримо про 2018, яким він, власне, був. Буквально от кілька речей. Вдалим, невдалим, з огляду на ті знання, які ви мали до цього? 2018 рік, він був дуже важливий для всього Всесвіту в цілому. Так як цифра 8 – це є безкінечність, і вона вже перетягує на себе і 2019, і 20, і так от на наступні 9 років. Тому я вважаю, що аграрно він був дуже вдалий. Люди, які займаються, у мене є куми, які вирощують, займаються фермерством сільськогосподарські продукти, вони залишилися дуже довольні цим роком. Тобто справдилися, так? Так, він справдився, і картопелька, і виноград, люди, які вирощують, грушки, яблучка, ну, вони був дуже вдалий. Тому це, власне, те, що дає нам Господь Бог, те, що дає нам Всесвіт, це те, що ми отримуємо через землю, через природу. Це моє бачення. Він політично-соціально був, звичайно, складний для мене він був складний в тому, що ми ніяк не можемо врегулювати конфлікт на Донбасі. На жаль, він перекладається з року на рік. Хоча 2018 рік це був рік земляної собачки, це дуже великі шанси були астральні його все-таки, скажімо, примирити і нормалізувати. Тому я буду сподіватися, що 2019 рік це по восточному буде календарю все-таки рік свині, теж жовтої земляної. Будемо сподіватися, що свинка з собачкою ніколи не воювали, тому ця енергетика цього року, вона перенесеться в 2019 рік. Ми вже так плавно перейшли на 2019 рік. Власне, чого чекати? Так, поки що в загальних рисах, потім вже будемо конкретно говорити. Більше. 2019 рік – це рік, який закінчує 12-й зодіакальний часовий отакий курс. Це буде останній рік. Можна буде підвести якісь ітоги, що закінчити в 2019 року. Тому я і сподіваюся і на урегулювання цього питання нашої держави, і перенести вже з ріка кризи, яка буде йти після свині, вже на новий такий, скажімо, курс. 2019 рік, він буде під покровительством іти Меркурія, а це математик, це дипломат, тому ви можете очікувати фінансових збільшень, молодий бізнес, якщо ви хочете організувати в 2019 року, якщо ви хочете якихось інвестицій, ви не бійтесь, ви обов'язково стукаєте, вам відчинять, бо 2019 рік – це рік економічних зростань. Якщо говорити про нумерологію, яка цифра цього року і, знову ж таки, що це означає для землян? Нумерологія 2019 року, взагалі, що така наука нумерологія? Та, для тих, хто не знає, наука нумерологія – це якщо ми беремо всі цифри, складуємо в одну,
фіксуємо, то 2019 рік, його нумерологія цього року буде 3. 3 – це божественне число. Перше – це Отця Сина Святого Духа. 3 – це таке воно Трійця, це дуже таке, дуже потужна буде така нумерологія цього року. І другий момент, що трійка – це все ж таки розірвана вісьмірка, восьмірочка. Тому все, що у нас от, погане, все, що ми залишаємо у 2018 році, воно розривається, так як трійка, вона розриває вісьмірочку. Це єдине число, яке розриває вісьмірку. Тому я думаю, що буде щастити тим людям, які народилися, наприклад, там 09.12.1998, це мій синочок народився. От у нього це теж трійка, це буде його щасливий рік. Він зараз починає працювати, тому... Варто порахувати, сісти, порахувати, хто коли народився. Так, і взагалі 101% на цей рік – це все ж таки матеріалізувати його. Дітки, які народяться у 2019 році, це рік свині, що будуть це за особистості? Чого варто чекати майбутнім батькам? Діточки, які народяться в 2019 році, це так, це рік свині, це енергія накопичування, це, мабуть, ну, будуть багаті люди. Друге, це все-таки Меркурій – це перша планета, яка знаходиться біля Сонця, а Сонце – це та планета, яка дає нам життя, дає нам гармонію, гармонію щастя, дає нам ріст, дає нам день. Ми пробуджуємося кожного ранку і кажемо, Боже, як добре, що я живу, як добре, що світить Сонце, що я народився. Тому це будуть світлі дітки, але вони будуть мати такий математичний все ж таки склад, так як Меркурій – це все-таки такий математик, бухгалтер, економіст. Тому це, я думаю, що буде цікаві, така цікава людина йде з математичним, аналітичним складом ума. Давайте тепер поговоримо про кольори, те, що цікавить громадян, особливо жінок, в чому там варто зустрічати Новий рік, Старий Новий рік і так далі. Який колір супроводжуватиме цей рік? Оленочка, давайте тоді почнемо з того, що все ж таки такий новорічний, скажімо, настрій і такий астральне коло, воно починається з грудня. І закінчується з 4 на 5 лютого, якраз і буде з 4 на 5 лютого, це і буде Новий рік, 2019 рік свині, жовтої земляної свині. Тобто жовтий колір. Жовтий. Давайте трішки розцінимо. Чого ми чекаємо? Можливо, є люди, які хочуть поправити своє матеріальне становище, може, у кого є якісь кредити, може, хтось там чекає інвестора, якогось там, якісь проекти, бізнес, який він тяжко якось працює в сьогоднішній день, і людина чекає від нього прибутку. Тоді цей рік обов'язково зустрічати в жовтому або в золотому кольорі. Якщо людина хворіє, може якісь тяжкі хвороби, чи вона займається оновленням свого організму, їй хочеться якихось, може вона худіє, може вона займається спортом, може вона очищається, чи, ну, не дай Бог, це може яка онкохвора людина, все ми суспільство різні. Тоді я раджу зустрічати Новий рік і новорічні свята обов'язково в зеленому, тому що зелений колір, він теж підходить до свинки, так як вона і пасується, скажімо, і любить травичку, то зелений або оранжевий. Оранжевий – це помішаний жовтий-зелений, це теж колір сонця, і колір зелений – це колір здоров'я. А якщо людина народилася в рік свині, це такі люди, які, ну, приміром, народилися 1971 року або 1983. Так, кожні 12 назад і 12 вперед. Цим людям я раджу зустрічати Новий рік у чорному, але обов'язково з золотими елементами. Якщо немає у вас золота, чи ви його не любите, ну, купіть якісь бижутерії жовтеньку, і воно підкреслить цей рік. Але чорний колір – це тільки для того, щоб пригорнути до себе удачу тільки цим людям, які народилися в рік свині. Це, ви говорите, можна також прикрасти, якщо немає якогось золотого жовтого одягу, то можна, в принципі, біжутерію купити або золоті прикраси одягнути. Так, звичайно. Це буде рахуватися. А як щодо прикрашання інтер'єру, наприклад, багато хто надто вже переймається цією тематикою, прикрашають не тільки себе в кольори, які відповідають там відповідному року, але ще й квартири, свої домівки прикрашають. Чи варто це робити? Це якось притягує енергію, скажімо так? Так, це притягує енергію, обов'язково це притягує енергію.
Чехію. Навіть така традиція, як прикрашати ялиночку. Ми кожен рік наряджаємо її з думками такого свого роду феншуй, да? А феншуй – це енергія, яка розподіляє такий природний, позитивний її обмін, перебіг від людини до предмету, від предмета до людини. Тому обов'язково на ялиночці повинна стояти собачка під ялиночкою, яка вже, вона вже йде від нас цього року, але вона ще до 4-5 лютого вона ще буде з нами, тому вона теж повинна бути присутня. І обов'язково символ нового вже року – це свинка. Це може бути копілочка чи якась іграшка, свиночка. Якщо це копілочка, я б вам раджила написати на білому парпуші паперу, аркуші, написати своє побажання, положити якусь копієчку. І після новорічної ночі спалити на подвір'я цю бумажечку, віддавши це вітру, всесвіту, з проханням, але ту копієчку, яку ви положите в свою копієчку, в копилочку, вам треба віддати тій людині, яку ви зустрінете першу просящу. Чи це буде дитина якась просяща, чи це буде, може, даже найблагополучна людина, це не має значення, це такі собі, от, це такі, наче откуп за те, що ми просимо. Це таке, раджу зробити. Супер, перший раз, чую таке цікавеньку. Для... Це так можна робити кожного року, але це повинна бути копілочка. А от, якщо вже до традицій перейшли, у багатьох ще з дитинства залишилась така традиція, що загадуємо бажання в новорічну ніч. Чи мають вони якусь особливу силу, ці бажання, от, там, загадані о 12-й годині ночі, наприклад? Чи, в принципі, байдуже? Головне вірити в мрію. Ви знаєте, Оленочка, я вважаю, що так, бажання здійснюється. Чому? Давайте трішки подивимося на це з другого боку. Є от якась, ну, соціум, да, от, скажімо так, от сьогодні там 5 мільйонів людей, вони от святкуються Новий рік, і о 12-й годині, в усіх це один час, це такий поток енергетики, який ми віддаємо Богу, Всесвіту, на свої побажання. То якщо одна людина молиться, це дуже добре, чи щось прохає, а якщо це 10 тисяч, 10 мільйонів, то це, звичайно, це збувається, і це такий енергетичний поток, який нам віддається обов'язково на протязі наступного року. Тому так, я це вірю, я це практикую і вам раджу. Пані Оксані, а як ви зазвичай святкуєте цей новорічно-різдвяний цикл цілий? Родиною, в великому колі друзів, чи якось тільки вузьке коло родин? От розкажіть, поділіться. Пані Олена, ви знаєте, у мене дуже великий рід. Дуже великий рід. У мене багато хрещеників. Я за своє життя набула вже їх більше 10. І ще є дітки, які були народжені до мене, до того, як я стала хресною. Тому в мене багато двоюрідних, рідних, кумів. Я зустрічаю Новий рік вдома. Я всім рада. Я не хочу хизуватися, що я там хороша господиня, але я все готую і роблю хатні справи, всі роблю сама. У мене немає помічників. Я вважаю, що жінка, вона... Так, і приготування. Я вважаю, що жінка, вона повинна бути енергетично хранительницею свого домашнього очага. Тому всі свята ми проводимо в родині, в моєму домі, я всім рада. Дуже рідко я виїжджаю, але в цьому році планую виїхати на ялинку, бо в прошлому році в мене не склалося через гостів. От ще один такий, така традиція, забобон, я б сказала, так, що з ким зустрінеш Новий рік, з тим і проведеш. Як от в цьому плані? Це дійсно так? От буває там, дехто зустрічає в якісь незрозумілі, малознайомі компанії. Які шанси провести потім з цими людьми, скажімо так, цілий рік? Новий рік треба зустрічати, ну, звичайно, правильно і енергетично правильно, і, скоріш всього, дома. Навіть якщо у вас немає власного дому, якщо це навіть сйомне якесь житло, але все одно дома. Тому що, якщо вже хочеться привлекти якісь собі блага, чи любов, чи помедитувати, зробити це правильно, це краще всього зробити в родинному колі. Але для тих, для молодих людей, які хочуть потусити, потанцювати, компанії. Вони так же ж проведуться наступний рік, вони проведуть його весело, знайомлячись з іншими людьми. Якщо вам треба стабільність, якщо вам треба домашній затишок, то ви
обов'язково повинні його зустрічати вдома. І якщо вам хочеться поподорожувати, якщо вам хочеться якихось нових вражень і знайомств, тоді так, тоді, звичайно, це має бути якийсь клуб, якась інша держава. Налаштовувати себе так спочатку. Так, ви повинні налаштуватися. Чого ви чекаєте від цього року? Якщо вам потрібна сімейна теплоізатишок, то, звичайно, це вдома. Якщо ви хочете якихось нових вражень, то це може бути поза десь, так, як кому подобається. Що в мене є таке запитання, власне, у багатьох людей воно є, з приводу столу от, різдвяного, новорічного, там, потім старого Нового року і так далі. Символ Нового року – свинка в нас. Чи так може вона бути присутньою на столі в якості їжі? Бо багато хто вважає, що ні. Ну, звичайно, це вже знову феншуй. Це ми знову повертаємося до цієї науки, як феншуй. Ні, не може присути. Ну, не рекомендовано, звичайно. Да. Що любить свинка? Вона любить гриби, яблука, картопельку, якісь, може, там зелені салатики. Ну, якщо ви їсти м'ясо і вам хочеться, то, ну, приготуйте, може, гусечку. Але так, звичайно. Краще пташина, так. Наприкінці програми, от ваші побажання чернігівцям, взагалі українцям на 2019 рік. Чернігівцям я хочу побажати щастя, здоров'я, добробуту в 2019 році. Звичайно, щоб у вас була любов і затишок у ваших сім'ях, адже я вважаю, що сім'я, кріпка сім'я, стабільна сім'я – це залог щасливого соціуму. І щасливий соціум – це Україна, це наша нація. І якщо ми почнемо зі своїх родин, то ми будемо еволюціонувати і в своїй державі, в Україні. Любіть, бережіть своїх діток, своїх близьких. Давайте сіяти разом любов до ближнього, благополуччя. Будемо терпимими один до одного, тому що насправді такі складні часи. Ми еволюціонуємо в складний час і через такі події, як і східний конфлікт. 2019 рік також він совпадає з вибором нового президента, або, можливо, це буде і той же президент, це вже як уже буде фортуна соціуму. Але я на 2019 рік ставлю дуже великі ставки і думаю, що все-таки так, як це економічний рік, то, можливо, війде інвестор, можливо, ми трошки економічно зростемо, тому що, ну, є свої, звичайно, трудності, так як я соціальна людина, я обслуговую різних людей, тому я не можу сказати, що ми всі живемо багато, чи нас влаштовує наш, скажімо, матеріальний бит. Будьте любімі, будьте терпімі, думайте за своїх діток, за своїх близьких. І навіть не забувайте, що 19-й рік він перенесе навіть нашого президента в наступні 5 років. Давайте робити правильний вибір і хай нам щастить. Я вам дякую за розмову, дякую за цікаві поради, якими, сподіваюся, наші телеглядачі неодмінно скористаються. А я нагадую глядачам, що сьогодні ми говорили про те, чого варто чекати від 2019 року. До наступної зустрічі!